працює перед активно перед чи на в акціях виборів. Скажіть, будь ласка, вам виділялися гроші певною політичною силою перед виборами в депутати Верховної Ради? Я більш впевнена, що виділялися. Зараз теж підтягуються певні інституції для того, щоб готуватися знову до певних виборів. Не перетворюйте громаду і людей в драматургію. Люди втомилися, а ще знаєте, глобальніше. Діти гинуть, а ми тут граємося в 12 стільців. Ще скажу. А ви знаєте, що 80% приймайте рішення, винесете рішення на Майдан і винесете на сесію. Вони гуляють, вони на роботу не ходять, або прийшли, відмітились і ушли. Чому? Тому що нема вистав, ніхто їх не ставить. На репетиції не допускають, люди получають по 5 тисяч. За що? За що з бюджетом грошей? Не все. Це не важливо. Це хворі з податків людей. Ларі. Це бюджетні хворі.